Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні понеділок, 7 листопада. Я вас вітаю. Отже, наш випуск ми розпочинаємо з подій на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська 52 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Укріплення Збройних сил України поблизу Старогнатівки, Новотроїцького та Гнутового противник обстріляв з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї. А в Березовому – з гранатометів та озброєння БМП. В районах Мар'їнки, Павлопіля, Талаківки та Водяного бойовики вели вогонь з мінометів калібрів 82 та 120 мм. В Красногорівці, окрім мінометів, стріляли з озброєння танку. По укріпленнях Збройних сил України в Широкіному бойовики застосували кулемети, міномети обох калібрів, вогонь БМП, ствольну артилерію 122 та 152 калібрів. На Луганському напрямку окупанти 12 разів порушували режим припинення вогню. В районах Щастя, Жовтого та Новоолександрівки ворог використав проти сил антитерористичної операції гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А в Станиці Луганській до вказаної зброї окупанти додали вогонь снайперів та міномети калібру 82 мм. На Донецькому напрямку відбулось 8 обстрілів. В Новотроїцькому російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів стрілецьку зброю. В Зайцевому – гранатомети різних систем, міномети калібру 82 мм. В напрямку підрозділів поблизу селища Троїцьке обстріли відбулись з мінометів калібру 120 мм. А в Авдіївці та Луганському вогонь вели з озброєння танків, БМП, мінометів 82 та 120 калібрів. Тим часом Широколанівський полігон може стати найкращим навчальним центром для військовослужбовців. Про це під час свого візиту на Миколаївщину повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Очільник військового відомства зазначив, що незабаром відвідає полігон особисто. І для цього буде приємна причина. Полігон Широколан я буду в ближайший час, коли ми почнемо будівництво того містечка, який я обіцяв побудувати. І ми його обов'язково побудуємо. Трохи у нас ми на пару місяців затягнули цей процес. Звичайно, це пов'язано з процедурами, торгами, хоча гроші на це є. На сьогодні завершується робота над проектною документацією, а до кінця листопада планують провести торги. Прокоментували ситуацію з поверненням до лав Збройних сил, комісованих за станом здоров'я військових. Моя особиста думка – людина, яка має величезний досвід, яка дуже мотивована, яка перевірена в важких випробуваннях, і людина, яка бажає повернутися, особливо для проходження служби в військоматах, в навчальних центрах, в вищих навчальних закладах військових, де дійсно вони можуть віддати свої знання і досвід, я рахую, що вони мають служити. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики у Миколаєві нагородили команди переможниці регіонального етапу чемпіонату з футболу на Кубок Героїв ВТО. Саме вони представлятимуть Південь у фінальних змаганнях, які відбудуться на початку грудня у столиці. Футбол як реабілітація. Військовослужбовці, які мають бойовий досвід та пройшли через пекло війни на Сході, одягли спортивну форму, бутси та на полі мірялися своїми силами з товаришами по службі. Наша 79-я бригада на сьогоднішній день в нормальному фізичному стані знаходиться, тобто проходять щоденні тренування у нас, працюємо, тренуємося, все як звичайно у нас відбувається, помимо зони АТО. Це єдиний всеукраїнський регулярний чемпіонат з футболу, в якому приймали і приймають участь футбольні збірні команди, які створювались лише із учасників бойових дій. Протягом 2 місяців йшла запекла боротьба за лідерство. Насамперед вони спрямовані на психологічне та відновлення військовослужбовців, які побували в зоні АТО. Ці заходи, вони сплановані в Міністерстві оборони, ця робота тільки починається, тому що наступного року будуть масштабні змагання по всій Україні в пам'ять героїв України. В цьогорічному чемпіонаті на регіональному рівні змагалися 7 команд. Це морські спецпризначенці, десантники, нацгвардійці, морпіхи та курсанти 198-го навчального центру ВМС. Бажання величезне, очі горять. І саме головне, що це реабілітація, це адаптація соціальна. І тому ми, як ніхто, розуміємо, що це таке, ми робимо це в першу чергу для них.
У запеклій боротьбі перше місце посіла команда 73-го центру військової підготовки з міста Очакова. Другі – військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади. Трійку лідерів замикають миколаївські нацгвардійці. Ми одягли військову форму для того, щоб захищати військові кордони, територіальну цілісність України і завоювати такі ось нагороди у спорті. Вже з 2 грудня на полях навчально-тренувальної бази «Динамо Київ» у місті Конча-Заспа відбудуться фінальні ігри. Переможець турніру отримує Кубок Героїв ВТО із рук президента України та міністра оборони України напередодні професійного свята Дня Збройних сил України. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Верховна Рада України ухвалила законопроект щодо присвоєння статусу 18 вищим навчальним закладам. Це саме ті вищі, які були змушені виїхати з тимчасово окупованих територій. Далі пряма мова. Я сьогодні отримав лист від ректорів тих вузів, а це 18 вузів, які вони висловлюють цю подяку, і я з тим листом особливо відчув їхній біль, коли вони були змушені покинути свої домівки. Коли весь викладацький склад змушений був покинути свої рідні міста, і тепер вони змушені тут, на території, яка є не окупована, продовжувати навчальний процес і наукові установи, і вищі навчальні заклади. Треба розуміти, яка трагедія тих людей. Треба розуміти, які біль тих людей, які є наслідком окупації Путіна частини української території. І я глибоко переконаний, що Україна повинна всіма силами своїм громадянам, науковцям допомагати пережити цей складний час. І тому це теж буде один з тих блоків, який буде стояти в перші дні нашого розгляду і один з дуже важливих блоків. І до подій місцевих стали відомі результати повторного конкурсу на посаду заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Про це йдеться на офіційному сайті установи. Згідно з рішенням конкурсної комісії, переможцем став Олександр Кушнір. Нагадаємо, що у середу, 2 листопада, відбувся заключний етап конкурсу. Він полягав в проходженні кандидатами співбесіди, у якому брали участь Ольга Бадалова, Олександр Кушнір та Володимир Токар. Основними критеріями оцінювання стали здатність до ефективної комунікації, робота в команді, швидка адаптація до змін, а також до впровадження в життя завдань державної політики. Рятувальники продовжують здійснювати рейди житловим сектором, аби запобігти виникненню пожеж у приватних будинках. ДСНСівці Миколаївщини організували рейд та поспілкувалися із жителями Корабельного району міста. Разом з рятувальниками подворовий обхід здійснювали працівники служби у справах дітей, а також правоохоронці. Рядовики поспілкувалися з членами сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та нагадали їм про основні правила протипожежної безпеки. Акцент під час бесід було зроблено на основних ризиках виникнення пожеж в осінньо-зимовий період, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних приладів, електрообігрівачів тощо. Загалом співробітниками було охоплено біля 10 сімей, це малозабезпечені сім'ї, сім'ї, які знаходяться в скрутному становищі, та неблагополучні сім'ї. Були виявлені і недоліки, серед яких захаращеність помешкання легкозаймистими матеріалами, пошкоджені розетки та дроти, засміченість печей тощо. Рятувальники застерегли, що все це може призвести до пожежі. Рейд проведений з метою профілактики попередження нещасних випадків під час опалювального сезону. Нами були відвідані сім'ї, в яких виховуються діти, які перебувають на контролі та на обліку відповідних служб у справах дітей. З батьками та дітьми проведені профілактичні бесіди, роз'яснені правила пожежної безпеки. Батькам роздані друковані наочні матеріали. З маленькими членами сімей, які перебували вдома на момент візиту, рятувальники також поспілкувалися на предмет дотримання правил пожежної безпеки в побуті, нагадали про небезпеку ігор з сірниками, запальничками тощо. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Високі підбори, вечірні сукні та спалахи фотокамер. Всеукраїнський конкурс краси відбувся в Миколаївському концерт-холі «Юність». На заході міс топ-модель України визначили найкращу і найгарнішу дівчину.
Позмагатися за своє фото на обкладинці відомого українського глянцевого видання, а також за головний приз – 50 тисяч гривень, з'їхалися конкурсантки з усіх регіонів України. Це всеукраїнський конкурс, який проводиться вже другий рік у нас. Дівчатки з усієї України, з 15 городів, приїжджають сюди, дабы завоювати титул «Міс Топ Модел Юкрейн», отримати завітну корону, ленту, почетні призи. Під час підготовки до конкурсу з учасницями працювали професійні хореографи, іміджмейкери, фотографи та дизайнери. Це знакове мероприятие для Ніколаєва, тому що Ніколаїв вважається містом невест. І я вважаю, що всеукраїнський конкурс тільки в Ніколаєві має проходити. В первую очередь девушка должна быть красивой, это соответственно, потому что у нас конкурс красоты. Также девушка должна быть умная, девушка должна уметь себя подать, показать публике, что она достойна победы. Это самое главное, показать себя, показать, что она делает что-то достойное. До фіналу потрапити нелегко. 20 учасниць, аби показати себе на завершальному етапі конкурсу, проходили жорсткі відбіркові етапи. Конкурсантки різнилися своїм професіоналізмом та досвідом. То чому ж саме ці дівчата вирішили позмагатися за звання найкрасивішої топ-моделі? Тому що я цілеспрямлений чоловік, тому що я професіональна модель, яка зараз працює в пошуку нового контракту, тому що тут зібралися найкращі і... Потому что я считаю себя самой красивой. В модельном бизнесе я совсем немного, буквально с августа месяца. Я участвовала в неких конкурсах в нашем городе Николаеве. Заняла первое место зрительских симпатий в конкурсе «Мисс Плейбой». И я попала на этот грандиозный конкурс, где девочки уже с большим опытом, где работали очень много девочек за границами моделями. И я просто счастлива, что я попала. Магистр математики. Около 10 лет успешно работает в модельном бизнесе. Не только Украины, но и Турции, Франции, Японии, США. Многократно принимала участие в конкурсах красоты. Після граціозних дефіле на церемонії нагородження, поєднаної з виступами зірок українського шоу-бізнесу, журі все ж таки визначилось із переможницею. Титул «Міс Топ-модель України» виборола учасниця зі столиці Марія, а звання першої віце-міс отримала миколаївська модель Ганна. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини, про які ми вам встигаємо розповісти. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І вечірній випуск новин дивіться вже о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Тоді і побачимось.